користуєшся електроприводами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. 21 вересня особовим складом 1-го караулу 13-ї державної пожежно-рятувальної частини 3-го державного пожежно-рятувального загону міста Богуслава було проведено планове практичне заняття щодо відпрацювання нормативу з СФП номер 2.2 надягання тепловідбивного костюма. Метою занять є вдосконалення професійних навичок та вмінь у рятувальників для подальшого застосування у службовій діяльності. Перед виконанням правил відбулося шикування, під час якого оголошено тему та мету заняття. Після цього було відпрацьовано практичну частину заняття. Норматив виконувався на час, встановлений нормативними документами, за результатами якого було оцінено кожного працівника з подальшим записом у журнал службової підготовки. Основними причинами пожеж у житлових будинках є необережне поводження з вогнем, несправності та неправильна експлуатація приладів газопостачання та опалення, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових споживачів електроенергії, використання факелів та паяльних ламп для відігрівання замерзлих труб центрального опалення, водопостачання чи каналізації. Служба порятунку 101.